Мої вітання усім. Підводимо інформаційні підсумки середи. У студії працює Олександра Балух. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь із вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Повернення героя, життя після АТО, здали кров поліцейські донори, зміни у навчанні, молодша школа, корисні подарунки, шкільне приладдя, Тересвянський ДНЗ, реконструкція закладу. Сьогоднішній інформаційний випуск варто почти із досить резонансної новини. Мова йтиме про переправку нелегальних мігрантів. Так, на кордоні Угорщини і Сербії поліціянти та податківці заарештували українського водія, в автомобілі якого виявили 33 нелегальних мігрантів. Вони мали при собі документи, що засвідчують особу, однак без дозволу знаходитися в країнах Шенгенської зони. Затриманих доправили до поліцейської дільниці. Серед правопорушників – громадяни Пакистану, Бангладешу та Афганістану, які вже подали заяви на отримання статусу біженця. І в продовження теми. Нелегали активізувалися на кордоні, поза як дедалі частіше фіксують випадки переправи нелегальних мігрантів. Прикордонники посилюють захист, однак винахідливих правопорушників не меншає. Зокрема, на Закарпатті організували афганський канал для нелегальних мігрантів. Він актуальний на ділянках Великоберезнянського, Ужгородського, Виноградівського, Порочинського та Берегівського районів. Спочатку 2016 року у межах Закарпатської області оголошено 6 підозр за незаконне переправлення осіб. Злочинці працюють за добре продуманою схемою. Громадяни Афганістану прибувають до України з території Російської Федерації, здебільшого нелегально, і живуть певний час у Києві або Одесі. Після формування груп чисельністю від 4 до 6 осіб організовується їхня відправка автомобільним транспортом до околиць населених пунктів у межах Закарпатської області із метою незаконного переправлення до Словацької або Угорської республік. Маршрути залишаються незмінними та проходять через Середньоворецький, Ужгородський та Торунський перевали. Що ж до незаконного переміщення громадян Індії та Шрі-Ланки, то їхня активність помітна у Берегівському та Виноградівському районах. Формуються їхні групи у Харкові, Львові, Києві або Одесі, звідки організовується поставка на території Закарпатської області, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття. Інколи спроби порушення кордону здійснюються особами, які перебувають у процедурі набуття статусу біженця, що активно використовується для тимчасового легального перебування в Україні. Незаконних мігрантів на Закарпатті привозять, як правило, приховано у вечірній та нічний час до околиць прикордонних населених пунктів. Відтак провідники можуть здійснювати їхній супровід як у глиб суміжної держави, так і лише до лінії кордону, звідки група рухається самостійно. Такі порушення кордону найбільш ймовірні у святкові дні, вихідні та передвихідні. Однак не тільки угорські прикордонники затримують нелегалів. Зокрема, на кордоні із Румунією українськими прикордонниками було затримано 3 грузинів. До ймовірного місця перебування невідомих миттєво виїхала група реагування і вже за деякий час затримала гори мандрівників на шляху до кордону. Усі чоловіки мали при собі закордонні паспорти громадян Грузії, а в розмові з прикордонниками зізналися у намірі порушити державний рубіж. Затриманих передали до відділу прикордонної служби Солотвино, їхню долю вирішить суд. На Закарпатті з початку року знищили майже 3 тисячі артснарядів, мін, гранат і набоїв. Зокрема, групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення здійснено заходи з вилучення та знищення 82-міліметрової мінометної міни часів Другої світової війни у вівторок. Її напередодні знайшов мешканець села Велика Добронь Ужгородського району на сільськогосподарській ділянці. Загалом, уже з початку 2016 року групою піротехнічних робіт здійснено 73 виїзди на вилучення та знищення ВНП. За цей час фахівці піротехніки знищили майже 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. Здебільшого це набої, їх виявлено та знищено понад 2426 одиниць, гранати 90 одиниць, мінометні міни 361 одиниця, артилерійські снаряди 112 одиниць та 5 авіабомб. Виявити дані боєприпаси наші громадяни можуть будь-де. Здебільшого це, звісно ж, під час проведення сільськогосподарських робіт на полях. Однак переважають місця виявлення, це, звісно ж, місця, де були найбільш запеклі бої часів Другої світової війни. Це Великоберезнянський район, Рахівський район, Тячівський район. Закарпатські рятувальники попереджають, якщо ви помітили підозрілий предмет у лісі, полі чи у водоймі, повідомте про це за номером 101.
Опишіть фахівцям ДСНС місце, де ви помітили небезпечну знахідку, та спробуйте її чимось обгородити. Ні в якому разі не намагайтеся самостійно ідентифікувати знайдені боєприпаси. Подібні предмети забороняється брати до рук та здійснювати з ними різноманітні маніпуляції. Лише професійні піротехніки знають, як знешкодити вибухонебезпечний предмет. Кілька тижнів тому до рідного села Чікош Горонда повернувся Валерій Баник. Боїться того, що прослужив на передовій 14 місяців. Рідні нарешті можуть зітхнути спокійно, адже більше року жили щосекунди, хвилюючись за його життя. Поспілкувалися із героєм неоголошеної війни та його сім'єю і наші журналісти. Скорпіон – такий позивний у 37-річного Валерія Баника, старшого сержанта 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь», який кілька тижнів тому повернувся із передової у зоні АТО. На екрані ви бачите фото, як зустрічали героя рідні та друзі. Ідеальний сім'янин. Дружня сім'я, вони всюди в місті. Дивлюся по телевізору, погибають іменно ідеальні люди. І дуже переживали. Лично я переживав, тому що я дуже боявся, щоб не трапилося таке, як часто буває. Понад рік служив на передовій, оскільки не вистачало офіцерів, виконував обов'язки командира батальйону. Тож війну бачив на власні очі та подробиці не схотів розповідати. Каже, війна – це страшно і все. Повернувся з нагородами, а от за які подвиги – жартує. Нагрудний знак 11-го батальйону, почесний – це на 4 травня, день батальйону, це я отримав. За що? Ну, не знаю. Відзначили. Від Генерального штабу на 9 травня за взірцевість у військовій службі 3-ї ступені. А починалося усе із повістки. По мобілізації 5-ї хвилі, призваний 5 мая пройшло року. Відслужив 14 місяців і 2 дні. Медкомісія і поїхав. Спочатку під Кримом, а потім були переведені у 15 вересня прошлого року Петровське, Луганська область. Ну, звідти і звільнився від Новозвановки. Пан Валерій каже, допомагала підтримка волонтерів, психологів, капеланів та найбільше рідних, особливо 8-річної донечки Лєри. Я йому писала і малювала, і із пластиліна ліпила йому. І що в школі ліпила, приносила додому і йому давала. Що споминав про мене. І фотографії теж. Зі сльозами на очах мама Валерія згадує, як чекала дзвінків сина. Переживали. Кожен носила телефон за собою постійно, щоб коли позвонить, щоб натину не було такого, щоб не дзвонив. Дзвонив постійно, хоча б два слова, що все нормально, но дзвонив. До слова, пан Валерій – єдиний мобілізований з цілої округи. Він, як то кажуть, не ухилився, а пішов захищати східні кордони країни наперекір вмовлянням рідних. Питають, а де Валера? Кажу, в АТО. Так, а чого пішов? Було таке і не раз, і не два раз, але після того вже, як я могла сказати пару слов, навіть не питаю. Пан Валерій каже, по пільги до сільради ще не звертався, не до того. Затіяв ремонт у своїй однокімнатній квартирі, повернувся на роботу, працює санітаром в обласній психіатричній лікарні та планує приділити увагу донечці та родині. На рахунок закінчення війни прогноз песимістичний. Не скоро. Я так думаю, що ні. Чому? Та нема бажання ні з нашої, ні з їхньої сторони по всій закінчити. Як розпочалось за пару днів, то є можливість це закінчити за пару днів, але не скоро. У Гатянській сільській раді, до якої відноситься село Чікош Горонда, кажуть, нехай пан Валерій звертається з документами, необхідними для оформлення пільг, та пише заяву на отримання земельної ділянки, на основі якої депутати сільради прийматимуть рішення про виділення наділу для атовця. І знову контрабанда лісу. Щодня на Закарпатті затримують правопорушників, які перевозять немарковану деревину. Так у Перечині затримали ЗІЛ із нелегальним буком, а водій позбувся водійського посвідчення. Поліція зупинила машину, навантажену метровими колодами деревини породи бук. Водій, 43-річний житель села Верхня Визниця Мукачівського району, переконував правоохоронців, що самовільну рубку не здійснював, а лише транспортував дерево свого знайомого. Єдина інформація, яку чоловік пам'ятав про свого роботодавця – це його ім'я. Водій розповів, що віз дерево з лісосіки у селі Ворочево Перечинського району в райцентр. За цим фактом порушено кримінальне провадження. ЗІЛ з деревом поміщений на спецмайданчик Перечинського відділення поліції. Водійські права вилучено, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області.
В Ужгороді працівники поліції долучилися до акції добровільної здачі крові. На Закарпатті це перша акція, організована волонтерами Всеукраїнської асоціації донорів крові. Як зізнаються медики, такі заходи в області просто необхідні, адже ще з минулого року донорської крові України не вистачає. Серед 50 поліцейських, які зголосилися стати донорами крові, і Ганна Кач. Жінка зізнається, кров здає вперше, але страху чи іншого дискомфорту під час процедури не відчуває. Адже перед здачею жінку, як і інших поліцейських, проінформували, як підготуватися до процесу. Страшного абсолютно нічого немає. Загальне відчуття, як здаєш будь-який аналіз крові. Я була на лекції, слухала, що в день здачі крові треба поїсти не дуже плотно. Перед цим мусить бути декілька днів не їсти жирного, не вживати спиртне. А от керівник обласної поліції Степан Довгунь уже вкотре на подібній процедурі і має з чим порівнювати. Зокрема, про умови здачі крові на Закарпатті та у Львові. За час каденції Степана Довгуня це перша така акція, але, як зізнається головний поліціянт, точно не остання. Безумовно, якщо буде потреба, ми готові ще взяти кров. Нам запропонували, ми одразу погодилися. І з тим, що перша річниця у нас поліції. Це приємно було відгукнутися. Планується біля 50 чоловік, з яких прийшло, ми можемо вже по факту сказати. Їм також було роз'яснено, що один день буде доданий до відпустки. Той, хто здасть кров, потім, коли піде відпустку, йому буде ще один день доданий. Була лекція відповідна, всіх ознайомили, також було роздано брошури, де також було передано іншому особовому складу, якщо є саме треба умови дотриматися. Організували акцію із поліцейськими всеукраїнська організація, яка на Закарпатті працює тільки з квітня цього року. Представником у нашій області є Мар'яна Тимша. Волонтер розповідає, планують проводити подібні заходи чи не з усіма державними структурами. На черзі обласна служба ДСНС. Однак кожен охочий також може долучитися та стати донором. А пацієнти за допомогою цієї асоціації знайти того самого донора. В асоціації діє ще проект «Донор.ua». Це інформаційний ресурс, де будь-яка людина, яка хоче стати донором, вона може зайти, вона може переглянути інформацію про те, як слід готуватися до донорства. А крім того, зареєструвавшись на сайті «Донор.ua», донор має можливість брати участь в програмі лояльності. Так само там дуже зручна система. І для наших хворих, вже в Закарпатті в тому числі, є можливість розміщувати заявки, і наша асоціація допомагає знайти донорів. У донорах крові не менш зацікавлені і медики обласної станції переливання крові. Як відомо, ще з минулого року крові тут катастрофічно не вистачає. Донорами для хворих зазвичай стають родичі. Але і ці запаси – крапля в морі у порівнянні із реальними потребами. У дефіциті в основному друга плюс та третя мінус групи крові. Тому і медики агітують громадян долучитися до здачі крові. Вимога тільки одна – людина повинна бути здоровою. Запаси крові в нас постійно, треба всі групи крові. Зовсім не можна здавати, це жовтуха в анамнезі, любий гепатит А, Б, С, Д, Е не можна здавати. Туберкульоз активний і в анамнезі, якщо був. Операційні втручання протягом року, якщо були, то не можна здавати. СНІД, сіфіліс, інфекційні такі захворювання. А звернутися до станції переливання крові можна щодня з понеділка до п'ятниці з 9 по 13.30. Закарпатська поліція продовжує боротися із наркотиками. Так, 9 серпня мукачівські патрульні затримали молодика, який сховав на підвіконні між поверхами під'їзду свого будинку згорток паперу, у якому знаходилася речовина рослинного походження, світло-зеленого кольору, зовні схожа на марихуану, вагою приблизно 5 грамів. Підозрюваного доставили на освідчення на стан наркотичного сп'яніння в обласний наркодиспансер. У діях чоловіка вбачаються ознаки злочину. Справою займаються слідчі, пише патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. У Міністерстві освіти і науки пообіцяли, що навчання у молодшій школі стане легшим. Про те, які зміни до навчальних програм початкових класів пропонують – далі у сюжеті. Відтепер навчатися у початковій школі стане простіше. Програми, які раніше були перевантажені зайвою інформацією, переглянули і внесли зміни. За новими вимогами, тепер у дітей не будуть перевіряти техніку читання на швидкість, таблиці множення та ділення не потрібно буде вчити на пам'ять, а на уроках фізкультури відмінять нормативи та команди «Рівняйсь, струнко». Я вважаю, що насчет фізкультури, що спростили дітям, то добре, менше нагрузок. Про таблиці множення і ділення, я думаю, що теж то хорошо, тому що так не кожні діти можуть в перших, других класах то вивчити на пам'ять. Техніку читання відмінили, то не дуже хорошо, тому що діти на даний момент і так не дуже хочуть знати читати. Так, хоч їх заставляли,
поминутного там літак читати, та вони хоч старалися до того. Про іноземні мови, думаю, то, що усно вчать, то хорошо, тому що їм то на будущее треба. Більшинство, щоб вони знали усно, чим письмово. На уроках української мови головним буде розвиток усного мовлення. Те ж саме вирішили зробити для уроків вивчення іноземних мов. Замість складних слів і слів, які важко вимовляти, діти вчитимуть простіші і звичніші для них. Час покаже, наскільки цей вплив буде позитивний чи негативний, але в принципі зміни обов'язково потрібні були якісь проводити в освіті, у вихованні наших дітей. Тому є надія, що це буде на краще. Також у міністерстві вирішили, що вчителям варто заборонити використовувати червону ручку. Писати твори діти будуть у жанрі есе, оскільки він менше обмежує їх у висловленні суджень та емоцій. Так само вільно висловлювати почуття та емоції діти зможуть на уроках літератури, оскільки більша увага буде приділятися обговоренню вчинків героїв творів. Міняється суспільство, відповідно міняється підготовка дітей до життя в цьому суспільстві. І на перспективу мають бути зміни позитивні. Більше дитина буде розвинена, більше буде мати вільного часу, більше буде, може, засвоювати якісь світоглядні речі, не обов'язково тільки заучування, зубріння і такі якісь навички, які потрібні дітям в 12-13 років, а не в 6-7. Так? Наша програма була дуже перевантажена, діти втомлювалися, і на виході ми мали велику частину хворих дітей. От, і можливо, це насправді вплине кращим чином. Вже 18 серпня на засіданні уряду презентуватимуть нову програму для молодшої школи. Почати діяти всі зміни мають вже з 1 вересня цього року. Протягом останніх 3 тижнів на Тячівщині проходила підготовка майбутніх першокласників до школи. Дітям дарували ранці та шкільне приладдя. Про заключний етап та підбиття підсумків у сюжеті далі. 3 тижні тому за ініціативи Василя Петьовки розпочалося вже традиційне вручення подарунків до Дня знань усім першокласникам Тячівщини. На завершальному етапі свої ранці та комплекти шкільного приладдя одержали першачки Тячева, Грушева, Солотвина, Нижньої Апши, Топчина та Глибокого Потіка. Ця акція, яка проводиться Василем Васильовичем, це вже 6-й рік поспіль. На сьогоднішній день ми вже завершуємо вручення цих ранців. Батьки задоволені, адже це значна економія для сімейного бюджету. В плані для сім'ї в фінансовому становищі, звісно, що краще, тому що, дивіться, ми отримали сумочку, папку, в папці кольорова бумага, так, пенал, в пеналі також є якісь тут олівці, що фломастери. Звісно, для фінансового становища сім'ї це покращено. Давид, тобі подобається, що ти дістав? Дуже подобається, тому що тут гарні машинки, які йому дуже подобаються, які мультики він дивиться. Так добре, ні, бо ще кулько треба купити того всього, ні? Приладдя шкільного. А також сумка є, та й все, радості дитини. Постаралися розділити дівчат від хлопчиків. Вони дуже довольні. Ми виділи сьогодні, як кожен вибирав. Мені фею, мені котика, другі мені сумка з машинками. Але найголовніше – це реакція дітей, адже саме для них і проводилося свято. Мені ще дуже полюбили рюкзак, бо він дуже гарний. Гарний рюкзачок. Любиться? Дуже-дуже. Дуже мені ще полюбив рюкзак. Підбиваючи підсумки, хочеться наголосити, що жоден першокласник Рахівщини та Тячівщини не залишився без ранця. Ну що, сьогодні ми завершуємо вручення ранців діткам Тячівського, Рахівського району. На протязі 3 тижнів всі школи, всі дітки Рахівського Тячівського району були забезпечені ранцями, а це в кількості 3800 дітей отримали ранці, які наповнені всіма приладдями до 1 вересня. Батьки та вчителі сподіваються, що така добра традиція зберігатиметься і надалі. І з кожним роком проблема нестачі місць у дитсадках Тячівщини набуває все більших масштабів, та й народжуваність невпинно зростає. Садочки у селах переповнені, а на будівництво нових, як зазвичай, не вистачає коштів. Один із таких – Тарасвянський ДНЗ «Веселка». Уже близько року у ньому триває ремонт. Що встигли зробити та чи буде повна реконструкція найбільшого ДНЗ, розкажуть мої колеги. Минуло вже 15 років, відколи у цьому величезному дитячому закладі стих дитячий гамір. З тих пір будівля почала потроху занепадати. Питання про відновлення його роботи та ремонту піднімали неодноразово на різних рівнях і не дарма. Вже півроку тому тут перекрили повністю дах на всіх корпусах. На черзі внутрішні роботи. В цьому році зроблено, практично підведено до 90% готовності 4 корпуса – 4, 5, 6 і 7. Там було проведено облагородження стін,
побілені всі стіни, значить, облагородження підлоги, полаковано, значить, підлоги, там, де є художній паркет, де було паркет пошкоджений, там відновлено. Деяка частина замінена, значить, дошкою для підлоги. І практично у нас 4 корпуса мають 90% готовність. Але завжди залишається проблема коштів. Адже в цьому році Тересвянська селищна рада вже профінансувала підряднику 2 мільйони 250 тисяч гривень. Залишилась ще одна частина, яку боргують 2 мільйони. У цьому, думаю, що найближчим часом ми йому перерахуємо 350 тисяч гривень, але залишається великий ще борг. Крім того, значить, поки що, значить, є гроші з фонду регіонального розвитку, але у них є і помісячний розпис. Значить, ми вже можемо використати 500 тисяч гривень, але помісячний розпис бажає бути кращим, тому що у нас поставлено, значить, 200 тисяч гривень на жовтень і 200 на листопад. І основна сума 2 мільйони 100 тисяч гривень по місячному розписі лежить у грудні місяці. Та всупереч усьому ремонт триває. І наразі ведуться роботи з облагородження та переміщення котельні та комунальних комунікацій. Розробляється проєкт котельні, зроблена водонасосна станція повністю там, значить, вона, значить, вже знаходиться відключена до електроенергії. І зроблені всі комунікації електропостачання, водопостачання і водовідведення. Практично реально, що, значить, ДНЗ «Веселка» можна буде ввести часткову експлуатацію у порядку десь 1 листопада цього року. Люди покладають великі надії на цей садочок, адже з кожним роком кількість дошкільнят збільшується, а тому цей ДНЗ – вкрай необхідний об'єкт як для селища, так і для Тячівського району. Фестиваль художньої самодіяльності людей з вадами зору Мукачево запрошує друзів. У 10-те зібрав на сцені Закарпатського обласного театру драми та комедії талановитих, незрячих та слабозорих виконавців із різних куточків України. Якими виступами представляли свої міста учасники, дивіться далі. У Закарпатському обласному театрі драми та комедії відбувся 10-й ювілейний фестиваль художньої самодіяльності серед людей з вадами зору. Для участі у конкурсі було відібрано колективи з усієї України. Вік учасників був необмежений. Головне – вокальні дані та щонайменше дві композиції в репертуарі. Наш фестиваль проводиться із метою тою, щоб допомогти людям, які незрячі, спілкуватися. Спілкування зараз дуже мало, на жаль. На жаль, зараз не так розвивається виробництво, не так розвиваються різні сфери діяльності, але хоч тут, хоч чуть-чуть, наші незрячі будуть мати можливість не тільки поспівати, показати свої таланти, а й поспілкуватися між собою. Подарунками та грамотами були нагороджені всі учасники. Гран-прі виборов Василь Кудрильчук зі Львова. Особливий подарунок великого іграшкового ведмедя та титул глядацьких симпатій отримала найменша учасниця фестивалю з міста Дніпро – Яночка Бокус. Я хочу ще приймати участь в такому фестивалі, хочу виграти і їхати на конкурси. Такі фестивалі дають змогу людям з вадами зору почуватися повноцінними, проявляти свої таланти, спілкуватися та отримувати задоволення. Всі ми робимо одну справу. І я сьогодні дуже тішуся тим, що цю справу всі зробили добре. Це дуже-дуже-дуже гарно. А конкуренти, ви знаєте, всі, ну сьогодні всі задоволені, я задоволений всім виступом. Я багато людей, ще, тому що вони приїхали не перший раз, знаю. І я дуже радий тим, що вони дуже сьогодні гарно, вдало виступили. Після завершення фестивалю на його учасників чекала ще й цікава програма знайомства з Мукачевим та відпочинок. На цьому ми ставимо крапку. Щиро бажаю вам приємного вечора та тільки хороших новин. Випуск підготувала Олександра Балух. Нехай вам щастить.